На чемпіонаті світу із самбо, який днями проходив у Сербії, українська команда виборола 19 медалей і посіла третє місце в загальному заліку. Відзначилися і дві спортсменки з Чернігівщини. Наталія Смаль перемогла Тетяну Зенченко з Росії, але у фіналі поступилася Анжелі Жилінській з Білорусі. А Марія Буйок здолала атлеток з Молдови та Узбекистану і лише в останньому поєдинку не змогла перебороти росіянку Віру Лоткову. Таким чином, обидві спортсменки отримали срібні медалі. Silver medal goes to Buyok Maria from Ukraine.